Найсильніша людина України. У Дніпрі на фестивальному причалі відбулися фінальні змагання «Богатир року». Турнір відкрив спеціальний гість – президент України Володимир Зеленський. Свою силу та витривалість продемонстрували 12 атлетів. Серед них один білорус, який виступив поза конкурсом. Для учасників приготували 6 важких прав – трак-пул, перетягування автомобілю, різноманітні естафети. Головний рефері на майданчику – Василь Вірастюк. Вітаємо це місто, бажаємо йому тільки приємних хвилювань, щоб гості міста, які би приїжджали сюди з трепетом в серці, щоразу згадували про Дніпро. Щоб ми з вами не святкували, пам'ятали, що отаке свято, такий день, все, що в нас є, Дніпро, сонце, люди, земля, все це, навіть коли у нас з вами свято, ми повинні пам'ятати, хто нас захищає. І давайте поаплодуємо всім нашим українцям справжнім, які захищають і боронять кордони нашої країни. А вам всім бажаю сьогодення, щасливого, прекрасного дня. І побачимо, які у нас стронгмени, і будемо вболівати за них. Дякую ще раз за запрошення. Слава Україні!